Людмила з Максимом – ювелір із Херсонщини. Переїхав до Львова до своєї дівчини з початку повномасштабного вторгнення. З собою привіз і все необхідне для створення прикрас. Вже тут, у Львові, наречена надихнула чоловіка створити власний бренд. Більшість прикрас – це патріотична тематика, та, яка зараз надихає людей. Ті прикраси, які людям, як на нашу думку, потрібні. Почалося все з балкону квартири у Львові. Там майстер створював свої перші патріотичні прикраси. Згодом прийшла ідея винайняти майстерню. У нас зараз замовлення із Вінниці, то зараз це Україна з сердечком на Вінниці. Так само, ну, ми робимо ці України з будь-яким... будь-якому місті. Дизайн виробів допомагає створювати майбутня дружина. Дівчина в своїй ідеї спершу малює на планшеті. Вчора проснулася під кінець, вже на ранок проснулася, не знаю чому. Мені загалом прикраси ніколи не снилися. Ось така прикраса, де в колі, але її пересікає і звисає колосок. От, і я Денису розказала про неї, і він сказав, що нічого не зрозумів, що я маю на увазі, і треба, щоб я намалювала. Найпопулярніші прикраси у майстерні – колоски. Ці колоски взагалі у нас в деяких виглядах, ці, ті, що були найперші, це звичайний колосок. Ми вирішили, що колосок – це як символ відродження, як плодороддя України. Частину коштів від продажу засновники бренду віддають на Збройні сили України. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.